Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні під час виконання вправ будемо застосовувати властивості множення – переставну, сполучну, розподільну. Нагадаю переставну властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел має місце рівність. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Тобто від перестановки множників добуток не змінюється. За сполучною властивістю множення АБ помножити на С дорівнює А помножити на Б і С. У добутку кількох множників можна змінювати порядок дій, обираючи зручний спосіб обчислень. Розподільна властивість множення А помножити в дужках Б плюс С дорівнює А помножити на Б плюс А помножити на С дає можливість у виразах розкривати дужки. Застосуємо ці властивості для виконання завдань. Завдання 1. Обчисліть значення виразу. 5 помножити на мінус 4,15 на 20 і на мінус 0,2. Розв'язання. Скористаємося переставною та сполучною властивостями множення та виконаємо обчислення. Оскільки в добутку парна кількість від'ємних множників – 2, то добуток є числом додатним. Отже, маємо 5 помножити на мінус 4,15 на 20 і на мінус 0,2 дорівнює. 5 помножити на 20 на 0,2 і на 4,15. Дорівнює 100 помножити на 0,2 і на 4,15. Дорівнює 2 помножити на 4,15 і дорівнює 8,3. Відповідь – 8,3. Завдання 2. Софійка купила цукерки з різними смаками – банана, лимона, кориці по 300 грамів кожного виду. Яку суму в гривнях заплатила дівчинка за всю покупку, якщо цукерки з банановим смаком коштують 84 гривні за 1 кілограм, з лимонним – 105 гривень за 1 кілограм, зі смаком кориці – 96 гривень за 1 кілограм? Скільки коштують 300 грамів цукерок кожного виду? Розв'язання. Переводимо грами в кілограми. Оскільки в одному кілограмі 1000 грамів, то 300 поділити на 1000 дорівнює 0,3. Отже, 300 грамів – це 0,3 кілограма. Дівчинка купила цукерки з трьома смаками по 0,3 кілограма кожного виду. Відомо, що 1 кілограм цукерок зі смаком банана коштує 84 гривні, лимона – 105 гривень, а кориці – 96 гривень. Тоді складаємо вираз для обчислення вартості всієї покупки. 0,3 помножити. В дужках 84 додати 105 додати 96 дорівнює 0,3 помножити на 285 і дорівнює 85,5 гривень. Дізнаймося вартість 300 грамів цукерок кожного виду. Для цього скористаємося розподільною властивістю множення. Маємо 0,3 помножити. В дужках 84 додати 105, додати 96 дорівнює. 0,3 помножити на 84, додати 0,3 помножити на 105, додати 0,3 помножити на 96 дорівнює 25,2, додати 28,8 і додати 31,5 дорівнює 85,5 гривні. Отже, 0,3 кілограма цукерок зі смаком банана коштують 25,2 гривні, кориці – 28,8 гривні, лимона – 31,5 гривні.
Відповідь. За всю покупку Софійка заплатила 85,5 гривні, 0,3 кілограма цукерок з банановим смаком коштують 25,2 гривні, зі смаком кориці 28,8 гривні, а лимона 31,5 гривні. Завдання 3. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. 24 помножити в дужках, а мінус 0,5 відняти, 1 третя помножити в дужках, 72а плюс 81. Розв'язання. Якщо значення виразу не залежить від значення змінної, то в результаті дій отримаємо число. Доведімо це. Скористаймося розподільною властивістю множення для зручного обчислення. Маємо 24а додати. 24 помножити на мінус 0,5 додати. Мінус 1 третя помножити на 72а додати. Мінус 1 третя помножити на 81. Дорівнює. 24а додати мінус 12 додати. Мінус 24а додати мінус 27. Вирази 24а і мінус 24а є протилежними, тому їх сума дорівнює нулю. Отже, маємо мінус 12 додати мінус 27 дорівнює мінус 39. Отримали число, тобто значення виразу не залежить від значення змінної. Доведено. Завдання 4. Спростіть вираз та знайдіть його значення. 3,6 м помножити в дужках 1 мінус 0,5 н додати 1,8 м помножити в дужках н мінус 2 відняти 0,6 помножити в дужках 4к мінус 15. Якщо м дорівнює мінус 1,5, н дорівнює 2, к дорівнює 5. Розв'язання. Скористаймося розподільною властивістю множення для зручного обчислення. Маємо 3,6 м додати 3,6 м помножити на мінус 0,5 н додати 1,8 м додати 1,8 м помножити на мінус 2 додати мінус 0,6 помножити на 4к, додати мінус 0,6 помножити на мінус 15. Дорівнює 3,6 м додати мінус 1,8 м додати 1,8 м додати мінус 3,6 м додати мінус 2,4к додати 9. Вирази 3,6 м і мінус 3,6 м, мінус 1,8 м і 1,8 м є протилежними, тому їх сума дорівнює нулю. Отже, маємо мінус 2,4к додати 9. Якщо к дорівнює 5, то вираз мінус 2,4 помножити на к додати 9 дорівнює. Мінус 2,4 помножити на 5, додати 9 дорівнює. Мінус 12 додати 9 дорівнює мінус 3. Відповідь – мінус 3. Сьогодні ми застосовували переставну, сполучну, розподільну властивості множення під час виконання вправ. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!